А ось якою є ситуація на лінії фронту, зокрема на Лимано-Куп'янському напрямку, будемо говорити далі із наступним гостем. До розмови доєднується Іван Шевцов, це речник загону «Сталевий кордон». Пане Іване, ми вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава. Пане Іване, насамперед дякуємо за те, що доєдналися і трішки почекали на лінії. А ось зараз можемо говорити, яка ситуація на Лимано-Куп'янському напрямку, чи якось зміниться динаміка з вашого аналізу, тому що буквально два дні тому ми вже говорили разом із вами в ефірі. Чи щось змінилось від того часу? Суттєво на Лимано-Куп'янському напрямку нічого не змінилось. Як і раніше, ворог більш активно поводить себе на Лиманському напрямку. Протягом минулої доби він там здійснив 5 спроб атакувати позиції сил оборони, усі безуспішно. На Куп'янському напрямку ворог менш активний. Позавчора була одна атака, протягом минулої доби штурмових дій взагалі не проводилось. Зараз ворог накопичує особовий склад, накопичує техніку, підвозить додаткові сили для того, щоб продовжити свої наміри, адже від своїх намірів ворог не відступає. Як і раніше, він має на меті захопити Куп'янськ, Куп'янськ-Вузловий. Не говорячи вже про те, що напевно в них є на меті захопити всю територію України. Пане Іване, чи є інформація про те, скільки російських військових зосереджено безпосередньо на Лимано-Куп'янському напрямку? Нічого суттєво не змінилось. Як і раніше, на Лимано-Куп'янському напрямку ворог зберігає близько 100-тисячне військо, але через те, що постійно дуже багато втрачає особового складу і техніки, здійснюється ротація і поновлення особового складу. Ротації ми спостерігаємо постійно, раз в тиждень, як мінімум. І, пане Іван, якщо можна точково, саме ми зараз говоримо про великий напрямок фронту, а точково, де зараз найскладніша ситуація, зокрема, ту ділянку, яку ви можете коментувати? Взагалі, наша бригада перебуває як на Куп'янському напрямку, так і на лінії державного кордону з Російською Федерацією в Харківській області. На Лиманському напрямку зараз більш активно ворог себе поводить, особливо в районі населених пунктів Білогорівка, це Луганська область, і Терни Донецької області. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, то там ворог намагається просуватися поблизу населеного пункту Синьківка і поблизу населеного пункту Іванівка, але безуспішно. Якщо говорити про державний кордон, за останній час спроб заходу ДРГ ми не фіксували, але ворог активно використовує свої безпілотні літальні апарати як для проведення розвідки, так і для нанесення ударів FPV-дронами, і також постійні обстріли. Обстрілів не зменшується, від 700 до 800 обстрілів щодоби, як по прикордонним населеним пунктам Харківщини, так і безпосередньо на лінії зіткнення. Пане Іване, дякуємо вам. Іван Шевцов, це речник загону «Сталевий кордон», був разом із нами на прямому зв'язку. Бережіть себе. Власне, говорили про ситуацію на фронті і до уваги брали Лимано-Куп'янський напрямок. Це той напрямок, який ми відстежуємо вже від початку місяця. Як зазначив щойно пан Шевцов, що справді ситуація там не ускладнюється, проте залишається бути напруженою.